Ashes of Creation знову дивує. Нова зона Енвілс кличе у свої гірські обійми, але чи варто зраджувати перевіреним землям Ріверленс? Розкладемо по поличкам переваги, недоліки та поділюсь особистими враженнями. Де краще починати – у царстві ремесел чи у вирі динамічних пригод? Дивись, аби не припуститися помилки на старті та зробити правильний вибір. Привіт, друже! Ти на каналі Happy Grave UA, і з тобою я, Happy, твій гід у світі Ashes of Creation. Енвілс – це величезний гірський регіон, що абсолютно відрізняється від інших своїми грандіозними хребтами і стрімкими схилами. Тут не лише краєвиди захоплюють дух, а й кожен куток дихає стародавньою історією. Колись ця земля гуркотіла від молотів дворфів, і досі у покинутих залах лунають відголоски минулого. Від запилених кузень, де іскри досі мерехтять, до туманних плато, що приховують таємниці, Енвілс пропонує унікальне занурення у культурний і ремісничий спадок дворфів. Перший досвід тут розроблений з думкою про послідовне знайомство зі світом Верра. Просто перед брамою необхідно обрати одну з гілок квестів, адже вони взаємовиключні. Тебе познайомлять з базовими механіками гри, новою системою ящиків та розкажуть про кожну ремісничу професію. Особисто мені більше сподобалась гілка Дунзенкель. Як на мене, вона більш структурована, послідовна та цікава. Згадані вище ящики також є тільки там. Та й чого гріха таїти, Хаммеррест мені зайшов набагато більше, ніж Бонфайр у Нікуа. Мало не забув. Також тобі видадуть стильового маунта. Козла. Раніше він навіть був трохи швидший за базового коня, але це вже пофіксили. Про обидві гілки квестів я розкажу у наступних відео. У цій зоні екіпірування за квести не отримати, хоча нещодавно розробники це змінили, додавши дещо до нагород. Проте тобі все одно доведеться зануритися у крафт. Пошук та збір матеріалів, обробка та створення предметів власноруч – це витончена мозаїка ремесел, що сподобається тим, хто цінує роботу руками. За останні декілька тижнів склалося стійке враження, що рідкість ресурсів у Енвілс вища, ніж у Ріверленс, тож май на увазі, коли плануватимеш довбати каміння чи валити дерева. Крім того, на тебе чекають 7 кишенькових підземель, Pocket Dungeons, кожне зі своїми унікальними мобами та лутом. Ці невеличкі підземелля досить небезпечні, тож не раджу потикатись туди самостійно. Знайти їх дуже легко. Шукай на мапі сіро-блакитну мітку у вигляді ромба. Складність цих покетів зростає в міру просування з півночі на південь. Ландшафт Енвілс приваблює тих, хто любить досліджувати. Стрімкі стежки, підйоми і захопливі види. Спершу я відчував змішані емоції через надмірну коридорність локацій. Вертикальні скелі ніби тисли з усіх боків. Проте з часом я звик, вивчив місцеві переходи та маршрути і справді почав насолоджуватися атмосферою Енвілс. Завдяки оновленому освітленню час від часу трапляються дивовижні краєвиди, і мимоволі в голові лунає тихеньке «Вау!». Зізнаюсь, я навіть не вмикав музику на фоні. Навпаки, викрутив усі звукові ефекти та музику в грі на максимум і насолоджувався приємним ембієнтом, що переплітався зі співом місцевих птахів. Але є одне важливе «але». Світ пустий і просто благає про доопрацювання. Розробники попереджали, що якість не буде близькою до Ріверленс, тож так воно і є. Кілька слів про ворогів. Максимальний рівень ворогів – близько 15-го. Далі ж варто рушати до тропіків або іншого регіону. Не знаю, хто займався плануванням мобів на мапі, але цій людині точно варто дати добрячого копняка. Такого засилля ворогів немає в жодній локації. В Енвілс натомість кожен крок може стати останнім через яструба чи через голодного гірського лева. Сподіваюсь, з часом кількість фауни збалансують. Переходимо до наступної локації. Ріверленс – це яскравий, наповнений загадками та пригодами край з порівняно великою кількістю можливостей для підвищення рівня. Тут ключова риса – висока кількість квестів і різноманіття динамічного геймплею, хоч іноді перші можуть здаватися складними та заплутаними, а знайомство з грою трохи нудним і неструктурованим. Квести непослідовні та подекуди приховані, тож доводиться спиратися на досвід інших гравців або шукати на осліп. Попри це, можна без помітних труднощів досягти 7-го рівня лише за рахунок квестів. Розкажу про них детальніше в наступних відео.
Відчутною перевагою старту в Riverlands є мішки з нагородами, що замінили колись популярні Surplus Coins і дозволяють швидко отримати стартовий комплект екіпірування під твій архетип. Великий бонус для соло-гравців. У Riverlands розкидано чимало привабливих місць для качу, таких як Highwayman Hills, Oakenbane Keep, Steelbloom Citadel, Вежа Карфі та інші, що стануть викликом і солодкою принадою для командних гравців. Ця зона за останній час сильно розвинулась і пропонує контент аж до 25-го рівня. Порівняно з Anvils, тут є дійсно великий вибір, де зависнути з групою на кілька годин динамічного побиття писків мобам. Riverlands також може похвалитися великою кількістю точок інтересу, захопливих ландшафтних особливостей та різноманітними відсиланнями до лору гри. Втім, рух по карті тут нелінійний, складність і рівні мобів розкидані хаотично, змушуючи планувати свої маршрути уважніше. Зазвичай можна очікувати зростання складності в міру віддалення від стартової зони та від поселень. То що ж обрати? Якщо ти новий гравець і не уявляєш, що тут до чого, я би радив стартувати в Riverlands. Таким чином ти без сумніву отримаєш краще перше враження, навіть якщо доведеться переглянути кілька гайдів від твого гіда світом Вери. А от якщо ти вже маєш досвід старту в Riverlands, можеш сміливо почати наступну пригоду на теренах Anvils. Ти отримаєш чарівну гірську пригоду з глибокою атмосферою стародавніх традицій Дунзенкель та гарно спланований ремісничий досвід. Ця зона – тепло кузні, де народжуються унікальні історії й легенди. Тепер коротко пройдемося по перевагах та недоліках кожної локації. Переваги Anvils – унікальна для Ashes of Creation атмосфера скелястих каньйонів та величних гір, структурований перший досвід з квестами, ремеслами та підземеллями, можливість побачити в дії нову систему ящиків, підвищений шанс отримати рідкісні матеріали при зборі, новий маунт і недоліки. Екіпірування лише через крафт. Максимальний рівень ворогів не дає можливості прокачатись до 25-го рівня. Надмірна кількість ворогів, що ускладнює пересування, обмежений контент і одноманітність локації. Переваги Riverlands. Порівняно велика кількість квестів, різноманітні місця для групового качу до 25-го рівня, механіка торбинок з винагородами на вибір, найбільш завершена локація з усіх наявних, розвинуті поселення, що є центром економіки. І недоліки. Перше знайомство може бути складним, хаотична структура квестінгу та прокачки, технічні проблеми через велику кількість людей, висока конкуренція для місць прокачки. Якось так. А яку стартову локацію обереш чи вже обрав ти? А у коментарях під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord, гільдію, а також мій телеграм і твіч канали. Маєш гру та хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі у наступному відео.